По-перше, я побачив цей документ уже у слідчого прокуратури Харківської області після того, як він здійснив тимчасовий доступ та вилучення цього документу в управління патрульної поліції. Я дійсно не з'являвся за запрошенням, як він назвав, до пана Євдокименка. І тому написи в оцих всіх протоколах про те, що я відмовився від його підписання, ну вони не відповідають дійсності. Як я міг відмовитися, якщо мене там не було? Факт мій відмови – це якби вони приїхали до мене додому, піймали десь там в городі, або я все ж таки до них з'явився і сказав, що я не буду підписувати. А так, ну я вважаю, що в цій частині прокурор обґрунтовано обвинувачує пана Євдокименка у скоєнні двох епізодів службового підроблення. Крім того, ваша честь, в ході судового розгляду за статтею 185 було встановлено, що поняття, яких запросив пан Євдокименка бути присутнім при складанні цього протоколу, є також співробітниками управління патрульної поліції. Тобто особа фактично зацікавлена в результатах розгляду цього матеріалу. Судове рішення було, ну, вже після того, як набрало законної сили, було долучено до матеріалів кримінального провадження. В ході досудового розслідування я був учасником слідчого експерименту. Я показав, як відбувалося, як одягалися мої кайданки, які тілесні ушкодження були мені заподіяні. Все це було предметом дослідження судово-медичної експертизи, ну а потім було вже положено в основу обвинувачення висунутого пану Євдокименку. Шановний суд, я вважаю, що все ж таки при нашому спілкуванні 23 лютого 2018 року пан Євдокименко перевищив свої службові повноваження, як прокурор зазначив в обвинувальному акті, а також з метою приховування або легалізації своїх злочинних дій двічі зробив службове підроблення документів, щоб створити видимість своєї законної діяльності. Повертаючись ту також до рубежу, шановний суд, я як адвокат іноді практикую дану роду справи, і в судовому порядку особисто мною було доведено та скасовано рішення про евакуацію транспортного засобу, оскільки функціонування системи рубіж нічим не було передбачено. Тобто вона використовувалася співробітниками управління патрульної поліції незаконно. А єдиною підставою все ж таки для затримання евакуації транспортного засобу все ж таки є або відповідна постанова держвиконавця, приватного виконавця, або рішення суду. Крім того, в ході досудового розслідування пан Євдокименко так і не зміг надати будь-який документ, відповідно до якого він був залучений до виконання оцього виконавчого, примусового виконання судового рішення в межах виконавчого провадження. Тобто була б постанова, не було б цього конфлікту. Не було постанови, я обґрунтовано вважав, що пан Євдокименко вчиняє злочин. Так воно і відбулося, ваша честь. Ну, якщо є додаткові запитання, я готов на них відповісти. Так, будь ласка, сторона обвинувачення. У вас є запитання? У мене будуть запитання по вилученню письмових доказів та допиту суду. Розумію. Ви можете скористатися своїм правом, сторона захисту? Так, да, можна собі чого? Так, да, будь ласка. Шановний потерпілий, скажіть, будь ласка, ви тільки що сказали, що вчинювався злочин на місці. Ви маєте на увазі, що злочин вчинювався той, який ми зараз розглядаємо, чи який ще був злочин до того, як на вас одягнули кайданки? Я маю на увазі, що пан Євдокименко протиправний спосіб намагався вилучити транспортний засіб. Угу. Скажіть, будь ласка, ви являєтеся адвокатом, да? Безумовно. Скажіть, будь ласка, як по-вашому і чим це передбачено надання всім екіпажам патрульної поліції, які працюють з системою рубіж, копій всіх рішень судів і копій всіх виконавчих проваджень, за якими автомобілі потрапляють в базу, як розшукувані? Ну, це питання не до мене, я все ж таки потерпілий. Ну, так ви стверджуєте, що це незаконно. Якщо вам потрібна консультація, запишіться, будь ласка, до мене. Не потрібно, його речі, не надо. Наступне запитання. Відповідайте. Наступне запитання буду я казати, коли ми перебуваємо. Ваша честь, я не буду відповідати на це запитання. Ви не можете не відповідати на це питання, в принципі.
Ну, це... Терпіли, це не передбачено? Да. Ну, не передбачено, ваша честь. Це передбачено, ми таке право дано. Ми з вами не законодавці. Я не знаю, яким чином... Добре, добре, ваша честь, приймає... Ви знаєте, що ви не можете. Якщо я зняла запитання, все, ми його зняли, наступне запитання. Ваша честь, поставлене запитання не відноситься до моєї компетенції. Я не розумію функціонування патрульної поліції, я як адвокат не знаю, як воно вноситься, куди воно вноситься і чому воно вноситься. Шановні, будь ласка. Скажіть, будь ласка, якщо ви не розумієте роботу патрульної поліції, як ви можете стверджувати, що це було незаконно? Патрульний поліцейський на момент вилучення не пред'явив жодного документа, який би доводив, що він діє у законний спосіб. Знову повертаючись, постанова держ або приватного виконавця, або рішення суду. Добре, а чим передбачено необхідність патрульного пред'являти такі документи? Він канцелярія суду, чи він виконавець? Де в нього ці документи можуть бути? Логічно, просто подумати. Я не розумію вашого суті питання, перефразуйте, будь ласка. Як ви могли вимагати ті документи, яких в нього бути не могло апріорі? А чому, ну, ваша честь? Це запитання, ми розглядаємо в новальнях щодо законності або незаконності дії Євдокименка. Ваша честь, я протестую. Я прошу прокурору зробити зауваження, щоб не перебував, коли я задаю запитання. Я над чинником за процесуальним кодексом, я надаю право. Запитання, що не те запитання? Запитання не знімається, шановні учасники. Це є суттєвим запитанням для того, щоб ми з'ясували, який саме документ повинен був мати особа, яка сьогодні є на лаві обвинуваченого, для того, щоб пред'явити його на виконання рішення суду, які вчиняються ним. Шановний суд. Це законом передбачено. Що у нього мало бути, на вашу думку? Ви фахівець галузі права. Ваша честь, якщо на мою думку, які не розуміють законів. Я 6 разів надав відповідь. Єдиною підставою для затримання та евакуації транспортного засобу є або постанова державного виконавця, або приватного виконавця, або відповідне рішення суду. Тобто вам таке рішення не було надано, жодних ви вважаєте, цих... тому дії є протиправними. Так, ваша честь, саме це я сказав неодноразово. Далі рухаємося. Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, якщо рішення щодо евакуації було незаконним, то ви оскаржили якимось чином цю евакуацію? Ви тільки що розказували, що ви оскаржували в своїй практиці рішення щодо евакуації по рубежу. Ні, не оскаржу. Чому ви не оскаржили? Не було такої задачі від клієнта. Скажіть, будь ласка, в допиті слідчому ви повідомили, що ваш клієнт говорив про $300, які нібито Євдокименко вимагав у нього за неевакуацію. Ви зараз про це нічого не сказали, у вас в допиті це зафіксовано. Ну, в моє допиті зафіксовано вимагання неправомірної винагороди паном Євдокименко не інкриміновано, ваша честь. Я знову ж таки прошу знати це питання. З цього приводу були якісь звернення до правоохоронних органів? Крім того, що це на сайті Ради адвокатів розміщена інформація. І... Давайте так, якщо не інкримінується це вину добре особі, то ми, в принципі, для чого виходити за межі того, що ми повинні скажіть, досліджувати? Тут і так обов'язково. Добре, ваша честь, я інше задам питання. Скажіть, будь ласка, ви повідомили, що із батьком Аміда Сіддіком ви знайомі через цю справу з ДТП з його сином. Ви пам'ятаєте, коли ви укладали договір із Амідом Кваджайовичем і саме із батьком? Чи це було одномоментно, чи це було різні? Не пам'ятаю. 2 роки минуло. Не пам'ятаєте. Тобто ви стверджуєте, що на момент прибуття на місце евакуації у вас був договір і ордер із батьком Аміда. Правильно я розумію? Ну, вочевидь. Ну, вочевидь, чи був? Да, чи ні? Я надав відповідь. Вочевидь, це я не розумію. Да або ні? Я не буду відповідати ви так, як ви хочете. Я відповів, вочевидь, можливо. Можливо був? Тобто, не точно? Я надав відповідь. Можливо. Скажіть, будь ласка, адвокатське об'єднання «Мороз і партнери» веде, відповідно до рішення Національної асоціації адвокатів, книжку, в якій послідовно записуються номери всіх ордерів, які виписуються адвокатським об'єднанням. Шановний суд, ну я не відповідальний за напрямок цієї роботи, тобто я просто не знаю. Нічого вам не відомо? Мені це не відомо. Не відомо. Мені це не відомо.
книжки і так далі. І ті ордери, які у вас були на той момент, вони номерні чи не номерні? Вони повністю відповідають чинному законодавству. Я ж не запитую, чи вони відповідають законодавству. Вони конкретно повністю відповідають чинному законодавству. Номер там є, да чи ні відповідь? Можливо. Чудово працює адвокат. Так, якщо там є номер, вибачте, якщо є номер на ордері, то він послідовно, кожен ордер, чи ви також не знаєте, як взагалі у вас ордери опиняються в руках, які, як вони номеруються, хто їх виписує. Це має значення, тому що ви повідомили суду, що у вас був ордер і договір. Зараз ви вже не впевнені. Ми був ордер і договір, я до цього на цьому наполягаю. І в даний час. У вас при собі був ордер і договір із саме Сіддіком, саме з батьком Аміда? Безперечно. Да чи ні? Безперечно. Ваша честь, будь ласка, я можу вимагати відповідь «да» або «ні». От беззаперечно, можливо, ну, не можна. Як треба вважати? Беззаперечно – це «да»? Да. Був. Ордер, договір були при собі. Добре. Скажіть, будь ласка, кому належить цей автомобіль? Тому батькові Аміда чи дружині? А? Цей який автомобіль? Лексус, який евакуювався. Ким? Коли? 23.02.2018. Приблизно 12.30 по вулиці Космічна в місті Харкові. Куди ви прибули? Угу. Стояв автомобіль Лексус. Угу. Номерні знаки говорить? Да. Скажу, АХ-0615-ЄХ. Тобто ті, які евакуював ваш підзахисник. Так. Да. Угу. Чи кому належав цей автомобіль? Ну, наскільки я пам'ятаю, 2 роки пройшло, його дружині Ірина Сергіївна Сідік. Так. Вона була присутня на місці? Ні. Ні. Вона вас викликала особисто на це місце евакуації? Я вже надав свідчення, згідно якого, хто мене куди і викликав. Тобто батько Аміда, так? Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви висловлювались так, вирішити мирним шляхом намагався. Поясніть, для мене трошки ріже вухо, що значить вирішити мирним шляхом? Це безконфліктної ситуації, спокійно. А як можна законну якусь процедуру вирішити без конфлікту? Ну, іноді це, це значить відступити від інструкції? Ні, іноді таке буває. Тобто ви намагалися зробити так, щоб мій підзахисний відмовився від евакуації, правильно? Я намагався, щоб ваш підзахисний обґрунтував свої дії належними доказами. Скажіть, будь ласка, чому ви не викликали 102 на місце, якщо я не встиг, оскільки був затриманий. Але ж ви встигли поставити кейс, підійти до передньої частини автомобіля. З цього приводу я безпосередньо звернувся з цим проханням, пропозицією, вимогою до вашого підзахисника. А вам що, як адвокату, заважало викликати 102? Ну, не встиг. Євдокименко мені вдягнув кайданки і з кованими руками неможливо було. Побачимо. Було, так. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ваш клієнт намагався домовитись із поліцейськими, щоб не евакуатор віз транспортний засіб, а безпосередньо або він, або поліцейський. Скажіть, будь ласка, це можливо з огляду на існуючу інструкцію 1395, яка тоді діяла і передбачала затримання транспортного засобу? Чи не передбачено? Це була воля клієнта, мій коментувати його пропозицію, ну якось так не дозволяє практика. Я з ним поспілкуюся, і якщо не становиться адвокатську таємницю, я надам вам відповідь пізніше. Я зрозумів. То таки, все ж таки, дайте мені відповідь. Який був варіант у законного затримання транспортного засобу для доставки? Надати Євдокименко 2 документи, один з 2 документів, я повторюю, що а ви посилались на норму закону, яка передбачає надання цих документів? Закон про виконавче провадження. А яка саме стаття, я не знаю. Я колишній працівник виконавчої служби, скажіть. Ну, тож поганий ви виконавець, мабуть, якщо не знаєте. Так, да, мабуть, поганий. Скажіть норму мені, скажіть, бо я от такий поганий виконавець, не пам'ятаю. Ну давайте ви не будете це повторювати вже. Не знаю. Добре, скажіть тоді таке питання, мене цікавить.
Ви сказали, що ви підійшли до автомобіля передньої частини, коли вичерпали всі можливості якимось чином домовитися з поліцейськими, і ви розташувались так, що хтось, ви боком стояли до передньої частини Лексуса, чи боком, чи передньою частиною, яким чином ви були там? Ну, я не розумію. Я знаю, що я стояв перед капотом автомобіля Лексуса, боком, спиною, я вже не пам'ятаю. Ви тільки що сказали, що ви в вільних показах, що ви стояли таким чином, що Сіддік стояв позаду вас, а ви стояли обернені боком до... Позаду я маю на увазі, десь там, я його не бачив, полізор, десь був ззаді. Десь там, так. Да. А скажіть, логіка вашої поведінки підійти до передньої частини Лексуса і стати на заваді евакуації? Ну, на заводі евакуації я не стояв, це по-перше, евакуатор десь там ще їздив, не зрозуміло. Їздив? Так. Да. Ви чи наполягаєте на тому, що позаду вас не було евакуатора? Позаду мене точно не було евакуатора. Ви наполягаєте на цьому? Яка зараз хвилина, щоб я потім довго на запис мені? 16-15. Клас. Добре, ви наполягаєте, що евакуатора не було. Для чого ви тоді підійшли до Лексуса? Привернути увагу, ви на інших засіданнях, по іншій справі, говорили про привернення до себе уваги. Так. Тобто це акція протесту була? Ні, це була акція змусити пана Євдокименка діяти у спосіб, визначений законом. Поліцейський грубо порушує закон. Ви підходите до Лексуса, що ви демонструєте? Незгоду з його діями, правильно? Неправильно. А що ви робите? А що я роблю? Ну, я підійшов до переднього автомобіля і з проханням все ж таки виклич, будь ласка, слідчу оперативну групу. Ага. А ви розумієте, що якщо протягувати автомобіль на платформу, то прийдеться зачепити вас? Ні, не розумію. На той момент не існувало такої загрози. Не існувало такої загрози. Евакуатор не працював і не стояв за вашою спиною з вівтненими маячками. А який проміжок часу ви маєте на увазі? Коли ви стояли перед автомобілем? Ну, спочатку не було евакуатора, потім він приїхав. З'явився. А чого ж ви не відходили, коли стояв уже евакуатор? А чого я маю відходити? Автомобіль був запаркований, я був не на проїжджій частині. У вас є якась компетенція наказувати патрульним поліцейським, що їм робити? Я їм не наказував, я заявляв звернення, клопотання, викликати слідчого оперативного. Ви сказали, групу. Що у вас був кейс і були папери. Що вам заважало письмово написати звернення? Письмово написати звернення? Що? Да. Ну, якби патрульний прийняв, я б його написав. А ви пробували йому надати? Він відмовився приймати від мене це. Письмово? Так, згадую. Хоч письмово, хоч усне. А, ну ви ж не писали, ви ж не знаєте. Ну так є ще форма усного звернення. Скажіть, будь ласка, все ж таки, коли був евакуйований транспортний засіб вже, ви договір із власником автомобіля розірвали? Ви вже не були адвокатом у цій справі, чи були? Ну, це знову становить адвокатську таємницю, вона не підлягає розголошенню. Угу. Мене цікавить питання, чому ваш клієнт сплатив борг за незаконну евакуацію? Запитайте клієнта, я не розумію. Запитаю. Тобто ви не будете говорити, чи ви оскаржували, чи ні, незаконну евакуацію, да? Чи будете? Я вже надав відповідь на це. Не оскаржували. Не оскаржували. Скажіть, будь ласка, в заяві до прокуратури Харківської області 26.02 ви заявили, що відкрито заволоділи моїм портфелем. Я так розумію, мова йде про грабіж. Ну, немає наступного 26.02. Чому ви відмовились від цієї кваліфікації в подальшому і не оскаржували ніяк відсутність досудового розслідування за цим фактом? Ну, по-перше, кваліфікацію дій обвинувачень Євдокименка визначала прокуратура Харківської області. Це по-перше. По-друге, я як потерпілий не наділений таким ні правом, ні обов'язком формулювати обвинувачення, повідомляти про підозру. Саме з цих причин, вочевидь, розбій чи грабіж і був залишений поза увагою. Ну, ви погоджуєтеся, що складу цього злочину не було? Не погоджуюся. Тобто ви зараз хочете сказати, що ви і зараз переконані, що вашим портфелем
заволодів саме Євдокимом. Шановний суд, ну я прошу зняти це питання, воно не стосується обвинувальної. Розумієте, мова про що йде? Самі перші звинувачення Євдокименка стосувалися саме вимагання хабаря, заволодіння портфелем. Тобто, який, ну, скажімо, у нас привід довіряти іншим заявам особи, якщо її заява... Попереджена особа по кримінальному... Ну, добре, то в іншому порядку. Це ж ви можете потім порушити кримінальне провадження, Відповідь. Скажіть, будь ласка, вам відомо, що ваш портфель забрав до рук сідік батько Аміда, ваш клієнт, і тримав його в руках? Мені відомо, що зазначений портфель був фактично вилучений співробітником патрульної поліції та опинився в них в багажнику. Оце мені відомо. Ага, добре. Ну то ми відео переглянемо і там буде видно. Скажіть також, будь ласка, ви сказали, що права вам зачитувались на російській мові. Так. А на якій мові ви спілкувалися із патрульними на місці події? Російською, українською. Російською спілкувалися. Скажіть, будь ласка, якщо ви, ну, для вас це має, я так розумію, принципове значення, зачитувати права на українській мові, як ви тоді поясните, що ви попросили слідчого в прокуратурі допит проводити на російській мові? Це моє право. Тобто ви залежно від ситуації вимагаєте зачитування? Це моє право. Зрозуміло. Ви наполягаєте на тому, що на місці події відсутній був бланк взагалі протокола затримання, який є в матеріалах справи? Я наполягаю на тому, що на місці 23.02.2018 року зазначений протокол мені не пред'являвся, моїй присутності не заповнювався, не складався для підпису, не надавався. А був він, не був, мені це невідомо. Так. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, вам правова допомога надавалась на місці події і яким адвокатом? Не зобов'язаний відповідати, це також становить адвокатську таємницю. Ну це вже не таємниця, адвокат Гунченко. Ну для вас не таємниця, для інших таємниця. Ну я вам нагадую, хто був вашим адвокатом. Дякую. Скажіть, будь ласка, спілкувались ви постійно з патрульними, чи ваш адвокат спілкувався? Ваша честь, ну... До кого запитання? Запитайте Гунченка, запитайте мене. Добре. Надайте ті запитання, на які я можу відповісти, а не що з їх слів. Угу. Скажіть, будь ласка... Ви ж не свідок. Ви можете з чужих слідок потерпіли. Ну, ваша честь. Ну, я не хочу ні вводити суд в оману, нічого. Ну, що стосується мене, я готов надати відповіді. Що стосується мого представника пана Гунченка, ну... Я без його узгодження також не можу відповідати вам, на ці запитання. Добре, зрозуміло. Вам відомо щось про те, що патрульних поліцейських не допустили в карету швидкої медичної допомоги, посилаючись на медичну таємницю? Чи вам це невідомо? А де я в той час знаходився? В кареті ви були швидко. Ну так якщо я був в кареті, то що мені може бути відомо? Там, можливо, там тоноване скло, я взагалі нічого не бачив. Ви що... відео передивлялись, ви могли це встановити і пізніше. Добре, мені це невідомо. Невідомо. Скажіть, будь ласка, відомо вам, що ваші особисті дані патрульним надавав лікар, ваше ім'я, прізвище по батькові, дані, адресу, і вони це заповняли для протоколу прямо на місці події? Чи не... Я не був очевидцем цих подій, тому мені взагалі про це нічого не відомо. Ви сказали, що ви доставлені в 4-ту лікарню були, так? Да? На 602 мікрорайон? Спочатку на 602, потім на 4-ту. Ага. Спочатку на 602, а в 7-му лікарню вас возили? Я не розумію, де це воно знаходиться. В 602 мікрорайон. Тобто в 4-ту лікарню невідкладної допомоги Міщанінова ви потрапили після 602-го, так? Так. Да. А чому в 602-му вас там не зафіксували? Ну, ваша честь, ну, знову стосується особистих мого здоров'я, я відмовляюся відповідати на це запитання. Ви ж у нас потерпіли, вам тілесні ушкодження. Ну, я потерпіли, мені тілесні ушкодження. Ну, викликайте лікаря, допитайте лікаря, я не буду відповідати на це запитання. Ми до нього Сердякова повернемося, я потім випустимо. Добре. Якщо готуйтесь до відповіді. Так, чудово. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви перебували в спекотних умовах в автомобілі, але при цьому сказали, що було на вулиці холодно.
Ви вважаєте, що вімкнення обігріву в салоні – це тортури по відношенню до вас? У тому одязі, який я був вдягнутий, і той час перебування, який я знаходився самостійно в цьому автомобілі, це не що інше, як тортури. Угу. А якби ви отримали обмороження в результаті холоду, це... А якби отримав обмороження, це було предметом іншого кримінального провадження. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що Євдокіменко сідав до вас в автомобіль і ви спілкувались. Він фіксував на відео ваше спілкування з ним? Ні, це невідомо, оскільки він не попереджав про таку фіксацію. А ви з матеріалами справи ознайомлювались? Не пам'ятаю. Можливо. О, Боже, добре. Не пам'ятаєте. Ну, то ми відео подивимося. Ви сказали, що патрульні блокували швидку, коли ви були всередині. А ви тільки що давали відповідь, що ви не могли нічого знати, що відбувалося за каретою швидкої ззовні. Але при цьому ви чітко бачили блокування швидкої. Я не сказав, що я бачив. В салоні, крім мене, знаходилися дві санітарки і лікар. Ага. І в отличие від них, таке слово сполучення, я знаходився в лежачому стані. Вони мали можливість стати і подивитися поверх того. Ви були в лежачому стані. І що ви чули, коли ви лежали? Шум двигуна. Ага. А звідки ви взяли, що швидку блокували тоді? З розмов медиків. Так ви чули не тільки шум двигуна? Ну, конкретизуйте питання, що вас іменно цікавить. Поясніть, як швидку блокували. Чи це ваш просто оборот мови для того, щоб посилити, скажімо, картину показань? Поясніть, як блокували швидку? Так, да, ну як блокували швидку? Так як ви Lexus чи іншим чином? Не знаю, про що ви. Ну, я не розумію суть вашого запитання. Ви підійшли до Lexus, поставили портфель. Да. Патрульні робили щось подібне, щоб не поїхала швидка? Я не знаю, я не бачу. А чому ви говорите про блокування швидкої? Тому що це мені було відомо зі слів медиків. Які слова були? Не пам'ятаю, два роки пройшло. Не дають виїхати. Хто не дає? Ну, патрульні хто. А ви чули, як вони запитували ваші дані? Я вже надав відповідь на це запитання. Тут чули, а тут не чули. Ясно. Ну так та розмова відбувалася в салоні, а десь на вулиці хтось надавав мої дані. Ні, дані були в віконці водія. Ну ви ж це знаєте, я цього не знаю. Угу, не знаю. В 15.59 23 лютого 2018 року ви з'являєтесь в полі зору камери патрульного Євдокіменка на місці події. І на намагання його поспілкуватися з вами, ви пам'ятаєте, що ви тільки що говорили, що патрульні до вас не підходили. Чому ви відмовились відреагувати на звернення до вас Євдокіменка? Я зі злочинцями не спілкуюся. Поза процесуальні спілки. Ой, класно. А скажіть, будь ласка, вам відомо про презумпцію невинуватості? Так. То тоді яким чином Євдокіменко злочинець? Він відносно мене вчинив протиправні дії. Про що ми з ними розмовляти інакше, ніж в кабінеті слідчого? Це свідчить про, скажіть, про певну зневагу до патрульного Євдокіменка. Ну, до чого тут зневага? Ну, ви зараз виразили твердження, що зі злочинцем я не буду спілкуватись. Тобто, я правильно розумію, що для вас патрульний Євдокіменко, як поліцейський, втратив авторитет вже на місці подій. Неможливо втратити того, чого не було. Клас. Тобто для вас, зрозуміло, ваша честь, дуже класна відповідь. Я навіть вдячний. Ну, ви задоволені, ми зрозуміли. Так, я краще б і не придумав. Давайте далі. Чудово. Скажіть, будь ласка, коли... У нас ще 10 хвилин і ми будемо... Я швиденько, ваша честь, вибачте. Ну, 16.37. Слідчий... слідчого відділу Шевченківського відділу поліції прибуває, оглядає кейс, і ви самі демонструєте вміст кейсу, дістаючи травмованими руками із кейсу предмети. Це видно на відео. І стверджуєте про зникнення 10 тисяч доларів США гонорарів клієнтів. Скажіть, будь ласка, вам вдалося повернути ці
великі гроші. Це встановить адвокатська таємниця, я не буду повідомляти вам ці відомості. Вони так, для у вас вкрали гроші, ви на одну гривню... Ну, а чого за мене переживаєте? Штраф не Євдокименко, я так розумію. Так, мені здається, що Євдокименко. Ну, 186-ї немає, 185-ї немає. Розумію. Ну, у нас позов на одну гривню, а така сума добре. Скажіть, будь ласка, тоді таке питання. 23 березня 2018 року ви приходите на допит до слідчого Горідька і надаєте виклик з патрульної поліції від 6 березня. Ви підтверджуєте те, що вам було відомо, що вас викликають до патрульної поліції? Мене викликають, ми невідомо про виклик, ми запрошували туди. Запрошували. А скажіть, будь ласка, ви як законослухняний громадянин, чому ви проігнорували цей виклик? Тому що відповідно до статті 19 Конституції України державні органи мають діяти виключно в межах своїх повноважень. Скажіть, будь ласка, а чому тоді ви в своїй практиці разом із іншими особами, які знімаються на відео, і з іншими адвокатами регулярно приходити на такі виклики, якщо це незаконно? А до чого взагалі це ваша честь? Ну, ви ж тільки ж, ваша честь, поясню. У нас потерпілий стверджує, що така дія, як виклик до патрульної поліції, є незаконною. Однак в своїй практиці, що видно, сидять і особи в залі, які це регулярно знімають на відео, викладають в Ютубі в тому числі, і там завжди є пан Кубай, який приходить на ці виклики, демонструючи те, що це законно. То я от і намагаюся дізнатися, яка логіка була? Не ця межа, законно, да. Чому не з'явився все ж таки пан Кубайна? Ще раз, ну я не знаю, коли я приходив і було на Ютубі викладено за цим запрошення. По-перше, знову ж таки, якщо ви не уважно слухали, я вам повідомляю вдруге. Не уважно, так. Не уважно, що розгляд статті 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення не відноситься до компетенції патрульної поліції. Саме тому мною було проігнороване вказане запрошення, як перше, що він не має права розглядати, там не було для складання, для розгляду матеріалів, що він міг розглядати, це виключна компетенція суду, це по-перше. По-друге, жодним нормативним актом, підзаконним актом, наказом не передбачена така форма запрошення, як мені було надіслано паном Євдокименко. І по-третє, я до цього часу переконаний, що саме ваш підзахисний відносно мене вчинив насильницькі дії і викликає до себе з метою ж розгляду, опять же, відносно мене якихось матеріалів. Де логіка? Що стосується тих питань, на які ви наполягаєте, по-перше, я не пам'ятаю таких, щоб я з'являвся за цим запрошенням, раз. Ну, по-друге, якщо з'являвся, то не за наслідками складання протоколу чи з метою, а з метою отримання або відомостей згідно постанови, складеної патрульному на місці, або для отримання цієї постанови, тобто з тих питань, які дійсно відносяться до компетенції патрульної поліції. Тобто, можливо, було призначено розгляд справи перед винесенням постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Дякую, я зрозумію відповідь. Подивайте, на цьому ми пропонуємо. Наступне судове засідання. Ми, я так розумію, що ще запитання залишили до того потерпілого. Я подивлюсь по матеріалах провадження, електронні носії, на якому пристрої їх треба буде переглядати, щоб це можливо було бачити всім учасникам провадження. Ми з'ясуємо це обставину, і тоді вже будемо далі продовжувати. Ми зустрічаємося 31 березня 2020 року. Подивіться, будь ласка, в 11-й годині. Воно в Києві пронумально. 31? 1 квітня в 11-й годині. Давай. Ні, знаєте, давайте на 11-ту. Давайте краще в другій половині дня, щоб ми змогли достатньо часу виділити. Давайте ми з вами зустрінемося в 15.00. 1 квітня. Так, 1 квітня, 15.00. І так розраховуйте, щоб до кінця робочого дня ми попрацювали. В листі прояв було спишити учасника провадження на сьогодні, судове засідання завершено. А явочний лист не передбачений нічого. Ну, як я потім буду знати, що ви повідомили? Я жартую. Ну, просто.